З голови до ніг у зеленій фарбі. Образ вигаданого супергероя Халка для свого виступу Віталій Фещук обрав не дарма. Пояснює, важить більше за інших воркаутерів, тож міцності йому не позичати. Аби додати реалістичності образу, промалював природні м'язи чорною фарбою. У такому вигляді хмельницький турнікмен виступав у розділі «Фрістайл». Тут оцінювали силу елементів, комбінацію та артистизм. Я робив трюки різні, які вмію, і грав свою роль. Тобто грозний Халк. В мене з артистизм добрі бали, силу добре продемонстрував. Аплодували добре, пізніше всі фотографували зі мною, тому що такого воркауті ще не було. У вільному стилі хмельничанин медаль не здобув, а от у силовому розділі стрітліфтингу переміг. Це аналог пауерліфтингу, потрібно підтягнутися з максимально допустимою додатковою вагою на турніку і віджатись на брусьях з максимально допустимою додатковою вагою. Підняв я на брусьях 132,5 кг і підняв на турніку 82,5 кг. Наступні змагання, відкритий чемпіонат Хмельницької області з воркауту, Віталій Фещук планує організувати в Хмельницькому в середині вересня. Ярослава Анташевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.